Національна федерація кіокушин карате України відзначає своє 25-річчя. Про досягнення каратистів в сюжеті. За 25 років свого існування Федерація кіокушин карате України підготувала тисячі спортсменів, багато з яких прославляли нашу державу на світовій арені. У квітні цього року члени Національної федерації кіокушин карате посіли третє загальнокомандне місце на чемпіонаті світу в Токіо. А зовсім нещодавно, у листопаді, українська команда здобула перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи в Любліні. За цей період дійсно були багато успіхів. Практично понад 150 чемпіонів Європи ми виховали, понад 25 чемпіонів світу. Однак останні роки ознаменувалися не лише перемогами у спорті. Після подій на Майдані багато спортсменів пішли захищати батьківщину від ворога. Голова федерації Станіслав Близнюк згадує Сергія Нігояна, одного з перших героїв Небесної Сотні. Сергій мав чорний пояс кіокушин карате, яким займався у рідному Дніпрі. Пам'яті Нігояна федерація організувала турнір. Для учасників АТО та їхніх дітей, які займаються карате, діють різноманітні пільги. Станіслав Близнюк вважає, важливо навчити не лише прийомам. У першу чергу потрібно виховувати патріотів. Такий підхід, він завжди був. Головне – це виховання молодого покоління у дусі підтримки державних принципів, у дусі національного підходу і у дусі то на те, щоб люди, молоді особисто, які приходять до наших секцій, були справжніми патріотами країни. Забрати дітей з вулиці та навчити їх ефективно захищати себе. Таку мету переслідує один з наставників кіокушин карате Ігор Корягін. Сам він у цьому спорті ще з 80-х років. Ігор переконаний, карате просто необхідне сучасній молоді. Не вопреки, а ісходя із того, що поколение юношей сейчас заняты другими делами, потому что времена нелегкие, настали заняты в основном добычей денег. Поэтому я переквалифицировался сейчас на детей. Я вот уже второй год тренирую детей с 6 лет. Все довольны, всем нравятся. Шиханом отмечен хороший технический уровень, за что благодарен я своим ученикам, что не подвели. За свою бытность воспитал 8 чемпионов Украины, 4 обладателей Кубка Украины, среди них девушка, которая 2 раза становилась обладательницей Кубка и здесь выигрывала чемпионат Украины. Тетяна займається карате 3 місяці. Вона обрала цей вид спорту задля фізичного та духовного самовдосконалення. Дівчина розповідає, жодних виключень для дівчат. У всіх однакове навантаження. Це був осознаний вибір, тому що я вважаю, що любое единоборство развивает в человеке качества, необходимые для жизни. Безумовно, перемоги на турнірах та золоті нагороди є неймовірно цінними здобутками кожного каратиста. Втім, як зазначав японський майстер бойових мистецтв Фунакосі, кінцева мета карате не у перемозі, а у вдосконаленні характера його учасників. Тобто займатися ним може кожен, хто стоїть на принципах взаємоповаги, цінує силу волі, тіла та духу. Євген Пастухов, Олександр Ніколенко, телеканал «Еспресо».